Цьогоріч 42 команди, які брали участь в маніфесті вулиці, встановили рекорд в історії черкаського стрітболу. Вони всі відзначили високий рівень організації. І це радує, тому що всього-навсього другий рік ми проводимо таке всеукраїнське свято, фестиваль, а команд зростає і зростає. Тобто можна сказати, що свято і взагалі фестиваль набуває розмаху і здобуває авторитет в Україні. Цього дня спекотне сонце не зіпсувало свята ані вболівальникам, ані спортсменам. Від Черкас до фіналу потрапила команда «Візьміть світло». Її основу склали два гравці черкаських мавп – Олександр Ворона та Назар Панасюк. Склав компанію чемпіонам вищої ліги ще один улюблений черкаської публіки – Іван Степанов. Особливо видовищною видалася саме півфінальна гра, в якій черкаське «Візьміть світло» обіграло «Стиль брата» з Києва 16-14. Вирішальним тут став трьохочковий від Івана Степанова. У фіналі черкаська команда також лідирувала 18-15, утім втримати перемогу не змогли. Київський «Дим» зробив ривок 6-2 і вдруге у своїй історії виграв головний трофей маніфесту вулиці з рахунком 21-20. У нас команда многими годами вже сложилась, і ми стараємося друг за дружку, у нас девіз один за всіх і всі за одного. Я дуже благодарен своїй команді, то, що вони підтримували мене, точно так же їх підтримують. Я дуже благодарен організаторам, які зробили цей турнір. У них в цьому році намного краще вийшло, ніж в минулому році. Не менш грандіозний фестиваль у Черкасах організатори маніфесту вулиці планують відкрити найближчим часом. З кожним роком опиту в організації прибавляється, ну і апетити самих організаторів ростуть. Хочеться щось краще зробити, ніж удивити учасників. Вот. Тому далі будемо ще працювати в напрямку улучшення по організації. За новим регламентом цих змагань путівку на фінал Української стрітбольної ліги, який відбудеться в Києві, отримала краща саме черкаська команда, тобто срібний призер «Візьміть світло». Наталя Кириленко, Віка, новини.